Земля приховує безліч небезпечних знахідок, наштовхнутися на які можна у найнесподіваніших місцях. Із початку року маємо вже 108 повідомлень про те, що на території Дніпропетровщини знайшли вибухонебезпечні снаряди. Тобто майже кожного дня рятувальникам надходять виклики про виявлення застарілих боєприпасів. Найчастіше небезпечні предмети знаходять навесні, у період урання землі. Рятувальники звертаються до всіх. Якщо ви знайшли підозрілий предмет, схожий на застарілий боєприпас, зберігайте спокій та не торкайтеся його. Якнайшвидше телефонуйте на номер 101. Починаючи з 2016 року, наша служба в питаннях протимінної діяльності поступово почала переходити на стандарти НАТО. В чому це полягає? Це полягає більше в плановій роботі щодо протимінної діяльності, тобто це передбачає технічну і нетехнічну розвідку, яка здійснюється нашими підрозділами в плановому режимі. Для цього було створено 16-го року і по теперішній час працює у нас електронна база моніторингу виявлення боєприпасів і оперативного реагування. В цю базу заносяться, всі входять підрозділи ДСНС по всій території України, заносять всі відомості, що стосуються виявлення, знищення, розмінування боєприпасів. Ви самі бачите, не завжди можна ідентифікувати, особливо якщо людина не розбирається, що це може бути небезпекою. Ну, наприклад, тут міна ліпестока, вона не схожа. Якщо людина її перший раз бачить, дитина особливо може подумати, що це якась іграшка. Також от предмет, який схожий, може якась банка, склянка, бляшанка. Якщо ти не знаєш і ти візьмеш це до рук, то в кращому випадку це може бути якась ампутація або мінна вибухова травма, в гіршому це летальний випадок.